24 лютого 2022 року. На 9-му році російсько-української війни агресор наважується на широкомасштабне вторгнення. Йому зухвало допомагають військові і цивільні громадяни Білорусі. Бажання ворога зруйнувати українську державність і повернути Україну в бік тоталітаризму. Зробити плацдармом протистояння демократичному світові. Але ворог прорахувався. На захист своєї землі стали сотні тисяч українців. Незалежно від наявності військового досвіду, фаху, статі чи віку. Вдягнули форму та взяли до рук зброю і ті, хто вже неодноразово відстоював честь своєї країни. Українські спортсмени. До війни я працював начальником команди Національної збірної команди України з боксу, також викладачом Національного університету фізичного виховання і спорту України. Я головний тренер збірних команд з регбі. Займався кікбоксингом, виступав в поверсі ВАКО. Я займався сучасним п'ятиборством, спортсмен, вся кар'єра, все життя в спорті. Наразі щонайменше 3 тисячі спортсменів служать у Збройних силах України. Вони б'ють ворога замість того, щоб брати участь у мирних змаганнях. Рятують свою країну і демократичну Європу замість того, щоб готуватися до Олімпійських ігор у Парижі. Російська агресія вже забрала життя майже 300 українських спортсменів та тренерів. Вони ніколи не повернуться до стадіонів і тренувальних залів. Та й тим, хто вціліє, не завжди є куди повертатися. Ворожими ракетами та артилерією зруйновано понад 120 спортивних об'єктів. Більше 300 спортивних шкіл припинили існування. 150 тисяч спортсменів вже не мають умов для тренування. І це ще один злочин ворога, який брутально нищить все, що є в Україні. І при цьому Росія і Білорусь продовжують готувати спортсменів, щоб ще й на Олімпійських іграх кинути виклик цивілізованому світові. Ба більше, за інформацією журналістів і громадських діячів, Росія вербує вбивць, катів і мародерів безпосередньо в спортивних клубах. Про дух Олімпійських ігор та рівні умови підготовки до Олімпіади можна забути. Але на тлі цієї непримиримої несправедливості, коли знетковані основоположні принципи фаєрплей, Міжнародний олімпійський комітет опублікував заяву і закликав дозволити окремим російським та білоруським спортсменам брати участь у спортивних змаганнях. Агресор продовжує нищити українські села і міста. В Бахмуті був хороший легкоатлетичний комплекс, де проїжджало дуже багато інтернаціональних спортсменів, міжнародних спортсменів. Тренували, зараз його вже нема. Допустити росіян і білорусів до змагань під нейтральним прапором закликала також Організація Об'єднаних Націй. Президент України Володимир Зеленський дав чітку і обґрунтовану відповідь міжнародним структурам. Не буває нейтральності, коли триває така війна. І ми знаємо, як часто тиранії пробують використовувати спорт заради своїх ідеологічних інтересів. Очевидно, що будь-який нейтральний прапор російських спортсменів заплямований кров'ю. Низка країн, зокрема Польща та Велика Британія, вже засудили наміри МОК, а Данія навіть не виключає можливості бойкоту. Латвія заявила, що доки триватиме війна Росії проти України, доти країна не братиме участі в Олімпійських іграх разом зі спортсменами з РФ та Білорусі. Майже 40 країн оголосили про намір вимагати відсторонення від Олімпіади спортсменів із Росії та Білорусі. Серед цих країн – Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Франція та Японія. Німеччина пригрозила заборонити видачу віз спортсменам країн-агресорів, навіть якщо ті матимуть дозвіл на участь від спортивних федерацій. Історія Олімпійських ігор знає прецеденти, коли спортсменів-представників країн-агресорів не допускали до ігор. У 1920 році на Олімпіаду не було запрошено спортсменів німецької держави та її союзників у Першій світовій війні. Спортсмени з радянської Росії не потрапили туди з політичних мотивів, адже якраз тривала польсько-російська війна. У 1948 році Німеччину та Японію було виключено з Міжнародного олімпійського комітету та не допущено до участі в Лондонській Олімпіаді через те, що вони розв'язали Другу світову війну. Поки Росія і Білорусь прагнуть використати спорт як зброю, демократичний світ може значно послабити агресивну воєнну пропаганду, викинувши її з міжнародних спортивних змагань.
Історично склалося, що спортивні змагання використовуються для маніфестації ідеології і впливу на суспільство. Наприклад, нацистський режим 1936 року використав Олімпійські ігри в Берліні для демонстрації сили та пропаганди своїх ідеологічних поглядів. Спортсмени країн-агресорів неодноразово демонстрували підтримку злочинним діям своїх правителів, брали участь у заходах підтримки. Однак навіть тоді, коли поведінка спортсменів лишається нібито нейтральною, їхня участь в Олімпійських іграх безумовно легітимізує країну-агресора. Російські спортсмени – це черговий інструмент кремлівського режиму, що допомагає Путіну розпалювати війну по всьому демократичному світу. Відомо, що російські олімпійські спортсмени отримують зарплату від Міністерства оборони Росії, мають військові звання та нагороди і активно поширюють пропаганду держави-агресора. На зимовій олімпіаді в Пекіні у 2022 році російські спортсмени здобули 32 медалі. З них військовослужбовці Центрального спортивного клубу армії – 14 медалей. І стільки ж їхні поплічники з «Динамо». Загалом 88% від усіх нагород Пекінської олімпіади 2022 року виграли спортсмени, які представляють російські силові структури, що активно воюють в Україні та вбивають українців. Українські спортсмени замість атлетичних снарядів та тренувань взяли до рук зброю. Дістають поранення, жертвують безцінним здоров'ям і життям. Натомість російські та білоруські атлети готуються представляти держави терористів на найпрестижніших міжнародних змаганнях. Мета Олімпіади полягає в тому, аби спорт служив гармонійному розвитку людства, сприяв створенню мирних суспільств і піклувався про збереження людської гідності. Чи має саме такі принципи путінський режим та його тоталітарні поплічники? І чи мають право представники цього режиму, байдуже під яким прапором, представляти на міжнародній арені агресію і тероризм, на яких засновується російська культура, спорт і політика?